Я найменше чуюся компетентним в галузі психіатрії, аби коментувати заяви там Ків і всяких там Януковичів і так далі. Я взагалі у всьому насправді бачаю глибокий символізм. Бажаю, що символізм править і простором, і світом. І абсолютно не дарма ви сьогоднішню програму. Я ж на живопис дивлюся цілий час. Ви розпочали з тої абстракції на тему карнавалу. Так? Її вже немає, це вже нова картина. Власне, цей карнавал насправді закінчився. І для мене 2021 рік став роком, коли насправді всі маски вже знято. І треба бути сліпим, глухим або дурним, аби не бачити очевидно. Коли наш художник починає малювати нову картину, він неспроста почав з жовтого кольору, я дуже спостерігав за цим. Я б теж почав з жовтого кольору. Жовтий колір в східній традиції кольором надії. До середини нашої розмови наш художник всі жовті краї вже замалював білим. Кольором чистого аркушу. Ось і для мене 2022 рік надія на те, що до тих сліпих, глухих або дурних, які далі заплющують очі на все і ніби вдають, що вони в якомусь домику, надії абсолютно немає на те, що до них щось дійде. І чому я кажу про те, що маски знято? Якраз 2021 рік для мене був роком першим, робочим роком влади. Тому що 19-20 рік – це була ще інерція тріумфу, інерція переможної ходи, і ця інерція зберігалася. А власне 2021 рік – це основний мій вислід з цього року. Він якраз є чистим робочим роком, де влада, владна та когорта чи каста недоторканих вже навіть не приховує, які замашки вона має, яку вона філософію сповідує, куди вона кренить. І я можу сказати, куди. У нас фактично вже не приховано твориться авторитарний режим. Режим однієї, навіть не партії, а вузенької тусовки. І я ризикну запитати усіх присутніх глядачів, чи розумієте ви, що це до 2029 року? Чи задаєте ви собі питання, що вони настільки все опанували? Вони настільки все підконтролювали? Вони настільки все вибудували по російсько-білоруській подобі? Що, в принципі, вони вже навіть і не приховують. Це не є якісь недосвідчені дурачки, які там антисистемно зайшли і просто щось там пробують робити. З обіцянкою, до речі, лише на один термін іти. За цю обіцянку в тому числі його обрали. А вони вже навіть не приховують, що вони йдуть на другий термін. І вони підуть на другий термін. Вони для цього є всі ресурси. Тому що те, що вони зрозуміли, напевно, включається в дуже просту річ. Це подарунок долі для них. Така країна. Тому що вони ніколи на своїх КВНах, корпоративах і 95 кварталах в житті стільки не зароблять. І вони прекрасно знають, яка це геніально безлімітна кормушка. А ще й плюс повнота влади, а ще й плюс безконтрольність і безкарність. Тому що всі антикорупційні органи недаремно заблоковані. Саме з цих міркувань гарантувати собі безкарність на ціле десятиліття. А зараз ще піде створення медіахолдингу, який буде підсилювати інформаційно тих, в кого є все-таки проблеми з комунікаціями. І на виході ми отримуємо фактично таку не перспективу, а я б сказав загрозу, десятиліття. Наші 20-ті роки наші з вами – ми ризикуємо провести з тусовкою обраних 5-10 людей, які повноту влади будуть тримати до останнього, і тому репресивна машина вся під ними. І мені здається, це є основний вислід. І 2022 рік для мене це якраз початок оцього, це старт. Старт на цілі 20-ті роки. І тут я би до питання нападу, війни і так далі. Я перед Новим роком найменше хотів би комусь бажати якихось там нападів і атак і так далі. І то не приведе Господи взагалі про це говорити. Але тут, знаєте, до якогось моменту, коли я прочитав рейтинги, що наш
дуже сильно мудрий народ, який завжди такий мудрий, що живе, знаєте, по ніздрі в лайні, вважає, що серед неполітиків, наприклад, фактично рейтингом номер один, який навіть перевищує рейтинг чинного президента з усіма повнотами влади. Взагалі є якийсь одномовний російськомовний аферист, псевдожурналіст, який бере інтерв'ю компліментарні в сепаратистів Гіркіних, вилизує одно місце диктаторам Лукашенкам і ще вважається з точки зору українського народу, ну, лідером неполітичної довіри. Ну, то я вам хочу сказати, що такий народ є, скажімо, прямо, я вам чесно скажу, це є абсолютно невиправно і невеликовно хворе суспільство. І деколи, ви знаєте, зміркування когось нездорового зловтішання, отаке деколи проривається, не приведи Господи, знову ж таки, це мені, ну, прямим текстом, щоб хтось протрактував. От деколи хочеться побажати їм. Ну, може би, нарешті ви відчули смак оцієї загрози, коли до вас просто прийдуть реально, і вас заберуть квартиру, вас просто грохнуть вас десь, розумієте? Ваших дітей перестріляють, я не знаю, що має статися з мозгами тих людей і з життями, що вони нарешті почали, ну, хоч якось цінуватися, ну, якби ту країну, в якій вони живуть, і нарешті за неї стати, так? І нарешті собі поставити питання, і 21-й рік так і не поставив це питання. А воно дуже просте, ну, останнє, що скажу. Ми ж повинні розуміти, що Росія приходить до своїх і по своїх завжди. Вона ж не піде в країни Балтії, не піде в Польщу, не піде в якусь іншу країну, де він, русський, з триколором, буде чужим. От просто він буде як більмо, як інородне тіло. Насамперед, мовно і культурно. І тому питання до нас. То наскільки у нас російське чуже стало на 7-му чи 8-му році російсько-української війни? І, власне, тому для мене оця вся, ну, істерія навколо наступів, вона ж не знімається тільки тим, що там якесь нагромадження військ. Просто сама Україна тим, що вона ніяк не може для себе зробити висновок щодо ворожості всього російського, насамперед мовно-культурного простору, якраз вона якби накликає на себе, тому що він приходить туди, де його не помітять. І, умовно кажучи, це питання, яке я і хотів поставити, це питання до соотечественників стоїть 8 років, а вони от просто мордочкою крутять, і вони не хочуть цьому питанню подивитися у вічі. А питання дуже просте. Воно звучить дуже просто. І воно буде звучати в 22-му році ще простіше і густріше. То чим ви відрізняєтесь від ворога, який вас хоче окупувати? Він вам чужий, ви його пізнаєте? Чим ви відрізняєтеся від того, хто у вас стріляє, якщо ви однією тою самою мовою з ним, однією тою самою культурою з ним, тієї самої пам'яті, то саме телебачення, та сама музика, та сама естрада, все то саме з ним споживаєте, то чим ви відрізняєтесь від нього, щоб його уздріти за кілометр від себе? І це вже питання до нас. І це питання, на яке, на превеликий жаль, суспільство дуже, я б сказав, уже майже невеликовно хворе в значній його частині, так і не спромоглося дати відповідь. Є цифра за останніми тим дослідженням, здається, рейтингу, скільки людей готові там захищати країну. Більшість готові, там 9% виїхати, а 19% сказали, що вони нічого не будуть робити, якщо буде пряма агресія. Тобто, мовно кажучи, люди, вони просто бояться, ну, треба так, теж добре. Тобто ми маємо п'яту частину населення, простих людей, коли до них зайдуть в хату вороги, вони нічого не будуть робити. Просто, вони от просто в 14-му році мобілізацію зривали, писали статті «Мобілізація – це геноцид». Юрій, було таке чи не було? Юрію, не вам мені розказувати, з ким ви служите і кому ви служите, на яким каналам. Я служу українському народу разом з Денисом Прокопенком, якого ви ще не бачили. Остапе, обслуговували медведчуківські темники. Юрію, я в 14-му році зривали мобілізацію. А мене не цікавить. Тому що ви проповідували підривну ідеологію, послаблення української обороноздатності. А зараз кажете, що суспільство хворе невиліковно. Вам нагадати, з ким ви зараз працюєте, на яких засадах? Розгадайте, будь ласка, що я служу українському народу зараз.
ви українським народом називаєте олігархічні ЗМІ з великими зарплатами, так? Я давав присягу. І свого прекрасного друга Бужанського ви вважаєте українським народом, з яким ви там собі працюєте разом в одній телепрограмі, роблячи собі телевізор. Ви зривали мобілізацію, тому... а це кримінальна стаття. Юрію, я розказуєте тут зараз про мілітаристську риторику. Юрію, в мене не мілітаристська риторика, я теж маю пам'ять, але я прийшов сюди не кидатися такими речами, як ви, а говорити конкретно по темі. Прекрасно. Якщо це інформаційна спецоперація, так? Ну, це вам відніше, яка це операція. Правильно, мені відніше, бо я її в 14-му році теж бачив. Я насправді цього дуже не люблю, бо воно якось так дуже місійно звучить, там до когось звертатися. Коли оце все відбувалося, я залип на рубриці «Смішні відео», там завжди якісь такі смішні відео, там, наприклад, коли люди там падають, і це виглядає дуже кумедно, і це типу дуже, там, дуже смішно. От якась така алюзія на те все, що я бачу навколо, це от люди просто падають, а це комусь смішно, а потім піднімаються, це ще смішніше. І насправді оце, що я побачу перепалку, вона ж вводить нас фактично в 2022 рік. Ви розумієте, оце і є відповідь на питання, чому вони можуть бути до 2029. Або тому, що в них, в принципі, своя правда. У них лице кирпічом. В них, в принципі, взагалі тільки є свій наратив. Я деколи, коли спілкуюся з людьми, ну, з їхнього оточення, з їхніх тих кіл, то в мене таке деколи враження, що це ну, якісь або зазомбовані люди, або просто якісь такі от зашиті на от такі цілі заготовки. І вони просто як в тому самому світі живуть, і ці мантри повторюють. І воно насправді, в принципі, я раніше думав, що це можна з ним дискутувати, там якісь альтернативні думки висловлювати. Ви ж зрозуміли навіть по цьому нашому там епізоду, що це є не діалог, а дуалог. Це є два паралельні мовлення. І вони не будуть чути ніколи нікого, бо вони, їм цього не потрібно. Повнота влади не передбачає слухання когось. А чому ще їм вигідно? Тому що в них дуже вигідне тло. І при всій повазі, коли країна в якомусь умовному другому турі вибирає між некомпетенцією і попередньою корумпованістю, ну то ви розумієте, що шанси для такої країни бути успішною є мізерні. В тому стовпчику, який ви показували, взагалі-то в принципі всі політики мали би ставити питання, не має бути першого стовпчика. Тому що питання другого терміну є прямим порушенням власної обіцянки українському народу. І на цьому політики мали би грати. І ці всі гіпотетичні другі тури, розумієте, що таке другий тур? Це є ультимативний противибір, тому що це вибори між двох, ти просто мусиш визначитися, так? Ні, не мусиш остатися. Ну, так, для людей. Завжди я розумію, завжди. Так, я якраз належу до тих, яких я завжди обираю не третій. Візьмеш. Але от для більшості людей другий тур, він завжди є або-або, і тоді вже спрацьовує або інше. Так от, власне, ці два пункти, які умовно можуть перемагати зараз президента, це є достатньо, знову ж таки, символічно. Разумков для мене є відсотком ніякості в українському суспільстві. Якщо ви його так проаналізуєте, ви про нього взагалі не можете нічого сказати. Тобто жодної внятної, однозначної позиції по індикаторних питаннях, не тільки по точних, а власне по індикаторних, ви від нього не почуєте в принципі, і це, ну, це нема сенсу чекати, тому що це людина, яка, знаєте, от просто вона буде задовольняти серединні ніякі якісь там потреби, такий собі молодий, пінінгований Янукович, хтось його називає, він навіть так виглядає. Тигібко. Ну або щось таке, якась там умовна, якась там молодість, якась в піджаку. Я не знаю, чим людина, мій співвітчизник, може керуватися взагалі, щоб, умовно кажучи, захотіти голосувати за людину, от просто... От, про яку можна сказати, що це є безконтурна ніякість. І насправді оцей ядерний електорат, який все ж таки
вже сформувався у Зеленського, він для мене не є електоратом тільки «яка є різниця», як це раніше могло виглядати. Зараз це вже виглядає на електорат самодурів, які свідомо себе обманюють щодо нього. Тому що, власне, з того, що я починав, коли маски знімаються, коли починають вже багато з'являтися і офшорних скандалів, і корупційних, і коли все стало, ну коли вже, ну насправді, ну дуже все зрозуміло. Вся та полуда, вся та мара, оця медіа, вона вже спала з цього персонажа. Він, в принципі, вже оголився перед суспільством. То в мене все ж таки виникає дуже велике запитання, що далі раціональне не перемагає в нашій країні. Далі тільки симпатія, антипатія або проти. І це насправді дуже печально. Я у 2022 році, якраз про це й казав, я бачу великий старт. Просто не старт, а спурт. Це такий дуже масований, атакований, такий просто повеневий якийсь вектор на другий термін і на закручування всіх гайок. Тому що в них ставки надзвичайно великі. І прецедент покарання попередника, який вони запускають в наступний рік, і ми на порозі великого двіжу саме по цій темі. Про це ми сьогодні не говорили, але весь 22-й рік, перша половина, буде по ВСЗ. І тим буде все забито. Так оцей прецедент покарання попередника, мені здається, може стати цікавий українському суспільству в тому плані, що за цим прецедентом і ця влада може колись бути покараною. І для мене, можливо, це чи не єдине хоч щось, на що можна буде з цікавістю дивитися. А в принципі, дуже інтриги абсолютно немає жодної. Вони сказали, що вони надовго, вони не віддадуть жодну опановану галузь. Це буде намертво схвачено, у них є чим захищатися. І це лягає на, може, комусь там не сподобалося, ще чи сказав, але все ж таки частина мого суспільства, з якого я живу, теж його бачу, воно залишається далі непритомним, воно дуже є хворе, до нього дуже багато що не доходить. Тому це запорука їхньої, я б сказав, достатньо спокійної політичної дійсності.